глазур для деревини ColorTex Composite. Високоефективний антисептичний легувальний засіб для декоративної обробки і тривалого захисту деревини від руйнування і старіння під дією води, ультрафіолетового випромінювання, забруднень та широкого спектру біологічних ушкоджень. Особливості: до 7 років захисту деревини ззовні приміщень. Захист від грибків, гнилизни, плісняви, синяви та комах. Водовідштовхуючий завдяки вмісту воску. Підкреслює текстуру деревини, надає шляхетного вигляду. Захист від ультрафіолетового випромінювання та старіння. Без запаху та органічних розчинників. Сфера застосування: призначена для декоративного оздоблення і захисту дерев'яних фасадів з круглих і тесаних колод, блокхаусу, вагонки, парканів та огорож, бесідок та колиб, садових меблів та інших виробів і конструкцій ззовні приміщень, а також дерев'яних поверхонь та елементів інтер'єру. Не рекомендується для підлог, сходів і тому подібних поверхонь. Колір: палісандр, горіх, тік, дуб, сосна, венге, білий, махагон, червоне дерево без кольору. Тонування: безбарвний тонується за каталогами кольорових лаків композит. Вигляд покриття: один шар шовковисто-матовий, другий-третій шар напівглянцевий.